Міністерство охорони здоров'я України підготувало проект постанови Кабміну про встановлення надбавки медичним працівникам бюджетних установ з 1 січня 2022 року. Пропонують встановити мінімальну зарплату лікарів на рівні 20 тисяч гривень. Заробітна плата медичного працівника за повністю виконану норму праці встановлюється на рівні не менше, ніж 20 тисяч гривень для лікарів, крім лікарів інтернів та професіоналів з вищою немедичною освітою. А також 13 тисяч 500 гривень для посад фахівців з базовою вищою медичною освітою та неповною вищою медичною освітою.